так, що не людина обирає справу, а сама справа знаходить людину. Це саме про Марину Корукчи, кримсько-татарську художницю, яка займається різними видами мистецтва, поки одного разу не взяла до рук глину. І з того часу вона виробляє керамічні вироби з національними орнаментами. Как-то со временем мне захотелось попробовать себя в керамике, потому что очень часто в картины, в натюрморты ставят какие-то керамические изделия, которые хочется, мне хотелось попробовать сделать самой. Сейчас, конечно, уже мои чашки, наверное, так, если крутануть глобус, можно найти везде. Спочатку Марина навіть не знала, як працювати з глиною. Аж доки 7 років тому випадково не дізналася про курси народних ремесел. Там вона опанувала основи і давай ліпити днями і ночами, щоб відшліфувати техніку на гончарному крузі, який змайстрував її батько. Була вся в глині, круг стояв на кухні, кухня теж була вся в глині. В общем, і цей нещасний кусочок глини, який у мене був зовсім маленький, я його перегоняла многократно. Я не сохраняла изделия, потому что у меня глины было очень мало. Пока не научилась, что-то не начало у меня получаться. Аби вироби з глини можна було використовувати, їх потрібно обпікати у спеціальній печі. Перша пічка Марини була крихітною, на кілька чашок, але багато з тих чашок просто тріскалися. Куча брака поначалу мішками виносила, просто кілька мішків, це було... брак. Потім постепенно вже брак становиться менше. Марина родом з Криму, де і жила до відомих нам сумних подій. Тож спочатку свої вироби вона продавала туристам. Першу ярмарку, на якій вона презентувала роботи, не забуде ніколи. Адже навіть не сподівалася щось продати. Я винесла свої самі перші чашечки, мені було так дуже серце вискакувало, я не могла торгувати. Змісто мене це робив син. Я пішла пройтись, посмотреть, возвращаюсь, а чашек нет. І це було удивлення. Справа сама собою зажила. Чашечки купували як через інтернет, так і просто з рук. Складнощі, звичайно, були, адже професіоналізм Марини ріс. Ріс попит на її кераміку. Ріс попит, потрібна була більша піч, що означало додаткові витрати. Та це все було дріб'язком, порівняно з вимушеним переїздом через анексію Криму. Ми встигли перевезти всі... все, что нам необходимо, круг, печь, самое главное, успели перевезти еще в самом начале, когда еще это можно было сделать с новой почтой и когда еще были открыты границы. Если бы мы чуть-чуть позже это сделали, было бы сложно, нужно было бы здесь начинать все сначала. А круг и печь – это самое главное. Там, где я, там и работа моя. Хоч переїзд був складним етапом, та чашечки з кримсько-татарськими орнаментами продовжували купувати, розповсюджуючи цю древню культуру по світу. Кримсько-татарський орнамент, він дуже інформативний. Там дуже багато символів, які... несут. Они работают как пожелание, как программа на будущее. Окрім же заробленого імені, дуже допомогли сини. Старший добре продає вироби на виставках. Молодший сам працює з глиною. Старший син очень хорошо знает орнамент и умеет очень красиво о нем рассказать. Младший помогает немножечко с глиной, он делает пуговички. І у нього теж такий окремий бізнес. Сьогодні майстерня Марини розташована по усьому будинку. І як в музеї можна розглядати її вироби. В майбутньому Марина хоче мати велику майстерню. І хоч поки це задорого, вона далі робить своїми руками посуд з кримсько-татарськими орнаментами, які є майже в кожній країні світу. Адже кожен має право на свою справу та на красиві чашечки. Ну, глина, вона задає тобі і темп життя.